Доброго ранку знову. Ось ми продовжуємо наш ефір і зустрічаємо перших гостей на сьогодні. Будемо говорити знову ж таки, вивчаємо, так би мовити, мови нацменшин і також англійську мову, мову інтернаціонального спілкування. І не тільки в нашій рубриці Let's Speak. До нас в гості завітала сьогодні Маргарита Васіна, керівник проєкту Language School. Вітаємо вас! Так, і вона нам розкаже про цей, власне кажучи, проєкт. Я так, щоб, скажімо так, більш-менш розставити крапки над «ї», скажу, що влітку ми вже знайомилися із людьми, які організовують цей проєкт. Так, частина організації ISEC, які проводили кількатижневий такий от марафон, можна сказати, з англійцями. Це коли в навчальних закладах можна було відвідувати. Так. Які заняття. Просто викладали англійську мову. Ти розкажи, будь ласка, нам сьогодні про більш деталі цього другої серії, такої зимові Олімпійські ігри, так, зимовий варіант Language School. Що це таке є, хто учасники, ну, коротше кажучи, основні деталі. Добре, так. Цей проєкт Language School, це вже, можна сказати, стає доброю традицією для нашого міста. І ми почули відгуки від учасників літнього проєкту і вирішили не зупинятися на цьому. Вирішили організувати також взимку цей проєкт. І думаю, що ми будемо організовувати наступний проєкт вже влітку і далі продовжувати це робити для нашого міста. Зараз, вже з 21 січня, стартував цей проєкт, тобто волонтери іноземні вже знаходяться в Полтаві і вже другий тиждень проходить мовна школа. Викладаються в мовній школі англійська, турецька та арабські мови. Угу. Так. Тобто волонтери із Туреччини, з Китаю, з Єгипту, з Тунісу, ви нам зізналися поза так, ефіром? Так. Волонтери з Єгипту, Туреччини, Китаю та Тунісу приїхали до нас до Полтави та викладають мову для нас, для наших полтавців. В цілому ми отримали більше ніж 150 анкет на участь в цій мовній школі. І зараз відвідують школу 83 учасники. Найстарший учасник – це 57 років в нас є. Так, наймолодший – 14 років. Але ми хочемо надалі знизити таку нижню рамку вікову і, можливо, залучити більш молодших учасників для цього проєкту. Тому в нас такий, можна сказати, всеохоплюючий проєкт, який охоплює різні категорії вікові, починаючи від підліткового віку та від людей, які вже працюють, які вже мають якийсь досвід життєвий і хочуть покращити свої мовні навички. Так. Ви цікавитесь у тих, хто приходить до вас, студентів, скажімо так, от навіщо їм це потрібно? Ну, школярі там хочуть, мабуть, підтягти свою англійську мову, напевно. А от ті, кому за 50, скажімо, як мотивують своє рішення? Так, різні є мотивації для навчання. По-перше, люди вже відчувають, що їм при подорожах потрібен якийсь базовий рівень англійської мови, щоб хоча б вітатися і знайти дорогу до місця, куди вони хочуть прийти. Є такий також мотиваційний аспект, як люди, які вже мають онуків, хочуть їм допомагати з домашнім завданням також. Так. Трохи допомагають батькам. Так. Молоді люди більше керуються тим, що хочуть спілкуватися з такими ж молодими людьми і зав'язувати дружбу, можливо, далі подорожувати до цих людей і таке інше. Ну, навіть школярі, їм цікаво формат наших занять, тому що він неформальний, як за партою звикли, і в школі не завжди це спрацьовує для того, щоб підвищити рівень англійської мови, інколи мотивації недостатньо. А тут все в такій легкій формі з молодими людьми, які можуть на своєму прикладі показати, як це володіти англійською мовою, як це приїхати до іншої країни, і вони свій досвід розповідають і розказують про свою країну також, про свої звичаї. Тому це також і міжкультурний такий обмін, і поширення і нашої української культури, і волонтери мають можливість поширити свою культуру. Угу. Ну, я чула декілька історій про те, як за програмами обміну ми їздимо в гості в інші країни або приймаємо тут гостей. Чула історії про те, як приймали там американських студентів і навіть школярів із Німеччини, як намагалися знайти спільну мову, якийсь там мовний бар'єр був, як в інтернеті потім переписувались, після цього вже набагато краще розумілися, після такої мовної практики просто от саме з цими студентами. Я думаю, що
для таких випадків так. Це теж дуже корисно. У нас теж дуже багато є цікавих історій. Так як волонтерів приймають у Полтаві Host Family, це приймаючі сім'ї, це наша така програма, яка дозволяє звичайній сім'ї українській стати на період 6 тижнів приймаючи родиною для волонтерів, такою полтавською сім'єю. І в нас дуже різноманітні родини, вони відрізняються. Це і сім'ї з дітками, з маленькими дітками навіть, і сім'ї, які вже такі, скажімо так, люди похилого віку, які можуть, які прийняли. Наприклад, у нас є історія, коли волонтерка спілкується через перекладач з бабусею, в якої вона живе. Це дуже мило і дуже так мені приємно чути відгуки від цієї дівчинки, що бабуся її там підгодовує, завжди щось солоденьке її купує, так про неї піклується, як про дитинку таку, яка приїхала на Полтаву, до Полтави на 6 тижнів, і це як ще одна онучка для неї. Я дуже рада, що полтавці краще вже відгукуються порівняно з літом. Зараз вже в нас більше 15 сімей, хто приймає волонтерів. І тому я думаю, що надалі вже улітку ще більше сімей ми долучимо до цього. Ну і певно проєкту. Це, мабуть, зіткнення культури, Clash of the Cards, що таке відбувається, коли долають стереотипи, скажімо так. Ми про так. них, вони про нас. Так. Що про це розкажеш? Долають чи підтверджують? Так, ну, наприклад, ми багато отримуємо відгуків від наших волонтерів, що вже приїжджали до нас влітку, що змінилося дуже враження про Україну. Вони навіть потім розповідають, що поширюються, що українці ось такі, а не такі, як ви думали. Mm-hmm. Ось у нас є там борщ, у нас є галушки, у нас є вареники. Це дуже смачно. Їм, до речі, подобається наша культура і наша кухня. Так, тому ми намагаємося не тільки якби мовні курси запропонувати полтавцям, а ще й таку можливість поспілкуватися і змінити своє ставлення до цих країн, звідки приїхали волонтери. І у волонтерів змінюється бачення про Україну, що дуже важливо, я вважаю, в наш час. Ну, не дарма вони люблять борщ. Дивилася в одній з телевізійних передач, присвячений там побуту американців, що борщ там зварити досить дорого, насправді, щоб купити всі ці продукти. Я тобі скажу, що я коли теж був за кордоном, ось в Німеччині, то ми можемо зварити борщ, і для них, ну, скажімо, на наші гроші це дорого, для них це копійки так само приблизно, ну, навіть менше, ніж для нас, ясна річ. Але на смак це зовсім не борщ. Я хотів спитати ось про що. Хто той Dream Team, завдяки якому стало все це можливим? Команда людей, які організували, я так розумію, це все в рамках програм, підтримуваних організацією ISAC. Розкажи так. детальніше. Так, у нас молодіжна міжнародна організація ISAC, і це таке коло людей, які такі ініціативні, молоді і хочуть змінювати і покращувати наші... Як розшифровується ISAC? Місце. Чесно сказати, не можу вам на це відповісти, але ми, ну, така команда, які дуже різноманітні. І, наприклад, я взагалі навчалася в іншому місці і повернулася до Полтави. І в мене горить такий дух, хочу трошки його покращувати, хочу більше ініціатив і можливостей для молодих людей. Тому ця сама організація дозволяє і свої розвинути лідерські якості, тому що для організації проєкту дуже треба багато різних сфер охопити. Це і медіапідтримка, і залучення полтавців, і пошук партнерів, і таке інше. Тому я вважаю всіх, хто залучений до нашої організації, справжніми сміливцями. Не кожна молода людина зараз може погодитися та зважитися на волонтерській основі організовувати таке і витрачати дуже багато свого вільного часу на це. Скажу чесно, ми зовсім не маємо вільного часу, і тому що кожна хвилинка, коли ми вільні від навчання чи від роботи, ми присвячуємо проєкту. І так, в моїй команді 5 людей разом зі мною, так, які відповідають за різні сфери. І взагалі завдяки їм цей проєкт вдалося зараз організувати і вдалося реалізувати. І я думаю, що він завершиться також успішно. І ми залишимо позитивні враження для полтавців, які захочуть і надалі приймати участь і також долучатися до нашої організації. Угу. На початку розмови ми говорили про те, що це така зимова language school. Угу. В які дні триватиме?
З 21 січня до нас завітали волонтери, і вони прийшли тут адаптаційний тиждень, і вже з 28 січня стартувала сама школа. Так, тому вона вже триває другий тиждень, і вона буде тривати до 1 березня. Ось 5 березня вже, на жаль, наші волонтери будуть від'їжджати, ми будемо їх проведжати, буде офіційне закриття проєкту в ці межі, в ці дні. Ось, але одночасно ви знаєте, що в нас ще є два проєкти, які також проходять. Так, це все присвячено, в принципі, навчанню англійської мови, що цілям сталого розвитку і поширення саме якісної освіти в нашому місті. Тому ще в нас є проєкт, який, де волонтери працюють в державних школах наших, в чотирьох школах, там волонтери з Туреччини та Китаю. І окремий проєкт, де волонтери працюють вже в спортивному інтернаті нашому. Так. В принципі, направлені вони, що вони роблять, вони проводять такі неформальні заняття, мотивують нашу молодь, наших дітей для того, щоб вони вивчали англійську мову. Більше користується популярністю англійська? Так, в більшій мірі англійська мова, але є в нас вже запити на те, щоб в нас з'явилася і німецька, і французька мова надалі, і ми вже активно підшукуємо волонтерів на літній проєкт на цей, щоб ми змогли і це дати нашому місту і людям, які хочуть вивчати не тільки англійську мову. Вау, ну це крута можливість. А я ще хотів спитати про твій, так би мовити, бекграунд. Чому ти цим всім займаєшся? Теж, мабуть, був досвід міжнародний помандрувати, використовувати так. англійську мову. Так, був в мене досвід. Був такий дуже переломний момент, коли у травні місяці я відвідала Фінляндію і була учасником проєкту при підтримці Erasmus+. І тоді я зрозуміла, начебто рівень англійської мови в мене був середній, тобто можна спілкуватися, але такий психологічний бар'єр саме висловлюватися був, що було дуже важко першого дня почати вступити з людьми, комунікувати з ними. Хоча люди також були не носіями мови, і всі були привітними, всі були молодими і хотіли спілкуватися. Я відчула, що ні, потрібно щось змінювати, потрібно змінювати в собі. І я також чула, що така проблема є у багатьох. Тому саме захотілося мені очолити цей проєкт і організувати його, щоб також, можна сказати, зруйнувати цей бар'єр при комунікації. Ось, і коли люди реєструвалися, одна з таких основних причин, що казали, що хочу почати розмовляти. Знаю англійську мову, але хочу почати розмовляти. Схожа ситуація дуже для багатьох, є таке, я думаю. Так, дійсно. Який би не мав словниковий запас, і приходити. Все-таки інше. Але треба розкріпостіти. Так, є щось в цьому. Ну, а я так розумію, ти зараз ще студентка. Так, майбутнє хто? Взагалі, я зараз є студентом-аспірантом першого року навчання з дисципліни психологія. І тому я паралельно працюю ще психологом. І організовую такі проекти. Тобто, завантаження досить велике, але я бачу в цьому сенс. І чому я це роблю? Це тому, що я хочу покращити наше місто і хочу, щоб молоді люди розвивалися і не боялися, і не лінувалися, якщо чесно. Тому що потенціал у молодих людей дуже високий, вони навіть не знають, скільки годин що в нашому дні багато часу для того, щоб реалізувати і організовувати різні речі, а не бути вдома. Ви англійською мовою найбільше цікавитесь, чи китайською та турецькою також? Я особисто, звісно, англійською цікавлюсь, тому що відчуваю таку найбільшу потребу в цьому. Але цікавить також турецька, тому що моя сім'я приймає зараз дівчинку з Туреччини. Так, як цікаво. Тому ми спілкуємося, ми навчаємо її українською мовою. Вона вже знає, як вітатися, вона вже знає, як сказати на добраніч, такі інші прості слова. Ми також вже з батьками володіємо простими базовими словами турецької мови. Наприклад? Ну, наприклад, «Мерабана», «Силисин». Мераба – це привітання? Привітання, так. Зранку good night обов'язково один одному. Схоже на англійську трохи? Трошки схоже, так. Є спільні речі. Ось, але, так скажемо, в цьому досвіді
найважливіше для нас – це те, що ми можемо українську культуру поширити, ми включаємо і українські пісні, самі можемо навіть потанцювати, показати. Вона вже вміє робити цю ковирялочку нашу українську, з українського народного танцю, так. А саме дізнаємося також і про турецьку культуру. Ну що ж, обмін культурами, обмін мовними, лінгвістичними знаннями, прокачка скілів – це дуже корисно. Але, я так розумію, ну, психологія, мабуть, трошки цьому навчають. Допомагає. Але думаю, все ж таки, от менеджмент, оце все домовитись, це, мабуть, дуже складно. Тому ми бажаємо тобі реально свої зусилля максимально, скажімо так, докупи звести, організуватися, щоб все проходило класно. Так, і щоб всі зусилля давали гарні плоди. Ми нагадаємо, друзі, що ми говорили про класні волонтерські проекти, про проєкт Language School загалом. І сьогодні в гостях у нас була керівник цього проєкту Language School Маргарита Васіна. Дякуємо вам і успіхів. Дякую вам.